Парус Девелопмент презентує житловий квартал Парус Смарт на Троскавецькій з актуальною пропозицією смарт-квартири та іншими видами планувань. Старт бронювання другого будинку. Західне новини 19 вересня у прямому ефірі. Мої вітання. Сьогодні дивіться. Новий скандал з призначенням директора. У музеї «Територія терору» оголосили страйк. Колектив музею вимагає скасування результатів попереднього та оголошення нового конкурсу. Медицина без паперів. У жіночій консультації 4-ї поліклініки запровадили електронну медичну картку. Уся інформація про стан здоров'я пацієнта зберігається у базі даних поліклініки. Зберегти церкву. Активістам, які рятують храм 17 століття, потрібна допомога. Церква у селі Кугаєві збудована ще у 1600-х роках. Це унікальна пам'ятка бойківської народної архітектури. Та храм руйнується на очах. Його ми можемо втратити назавжди. Музей відкритий на страйк. Працівники музейного комплексу «Територія терору» оголосили безстрокову акцію протесту. Вимоги скасувати рішення конкурсу про призначення нового директора та оголосити новий. 7 вересня на головну посаду призначили Ольгу Гончар, та колектив стверджує, що з порушеннями. І так правди шукатимуть в суді. Музей «Територія терору» від вівторка 19 вересня перетворився на територію страйку. 11 працівників музею проти рішення про призначення новим керівником Ольги Гончар. Про те, що відбудеться страйк, ми попередили управління культури за 7 днів, тобто ми повідомляли 12 вересня. Відповідно, сьогодні він вже розпочався. От щойно я відніс лист про те, лист повідомлення про те, що ми вже його розпочали. Претензії у працівників не так до новообраної директорки, як до проведення конкурсу, який був уже третім за ліком. Два попередні скасували через порушення. До третього музейники теж мають претензії. Мовляв, троє учасників комісії були делеговані громадськими організаціями, далекими від музейної сфери, і діяли в інтересах міського управління культури. Так вийшло, що участь в жеребкуванні приймали організації, які допускали все-таки управління культури, яке є органом управління, яке не мали жодного відношення не то що до функціонального профілю музею, а навіть взагалі до сфери культури. Таким чином потрапила громадська організація автомобілістів, наприклад, Drive City, громадська організація Львів Моушн, що об'єднує паркуристів. У міськраді ж запевняють, все відбулось за законною процедурою. Історія з конкурсом по кожній установі, вона є дуже складною, тому що цей рік цей закон тільки імплементовано. І зрозуміло, що зважаючи на специфіку об'єкту, специфіку музею, то цей конкурс дуже складно перетікає, тому що це новий об'єкт, це дуже великий об'єкт, а до нього прикута величезна увага. Тому я вважаю, що оскільки конкурс відбувся, було представлено керівника, то потрібно працювати. Якщо є зауваження, треба звертатися в судовому порядку. Новообрана директорка має підписаний контракт на 5 років. Наразі лише входить в курс справ. У нас було два збори трудових колективу. Це перший, коли мене представляло управління культури на минулому тижні. І вчора буквально так само ми зустрічалися, говорили. Наразі колектив оголосив страйк, а я входжу в курс справ, тому що покладена на мене відповідальність, вимагає від мене підписувати документи, підписувати зарплати. Музейний конфлікт відтепер вирішуватиме суд. Уже є два позови – від громадської організації та від попереднього директора музею. Колектив музею називає страйк безстроковим, однак двері для відвідувачів не закриватимуть. Юрій Герун, Юрій Герасимов, Західнет новини. Згоріли вщент. Три автомобілі, що стояли на парковці біля автосервісу, зайнялись в ніч на вівторок в селі Зимна Вода, що на Пустомитівщині. Спочатку вогонь спалахнув легковику «Шевроле Авео», проте коли на місце події прибули рятувальники, полум'я охопило всю машину і гасити вже не було чого. Вогонь перекинувся на сусідні «Фольксваген Пасат» і «БМВ Трійку», а також перекриття гаража. Пожежу надзвичайники ліквідували через годину після виклику. Із вогнем боролися 19 рятувальників та 4 одиниці техніки. Нікому з людей стихія шкоди не завдала. Зараз фахівці встановлюють, чому трапилось займання.
Соціальні виплати для переселенців зростуть. Замість 2000 гривень, як це було раніше, такі сім'ї отримуватимуть 3400 гривень щомісяця. Допомогу за новим тарифом соцзахисти видаватимуть, як тільки не отримають усі зміни у постанові Кабміну. На Львівщині проживає близько 12000 переселенців. З них близько 60% матимуть право на таку допомогу. Також виплати отримуватимуть і ті переселенці, які на своїх депозитних рахунках мають до 40000 гривень. Банки для проведення соцвиплат особи обиратимуть самотужки. Та допомога виплачується півроку. Якщо це не працюючі сім'ї, то перших 2 місяці вона виплачується в повній сумі, там, наприклад, 3-400, так? А вже наступні місяці по 50% такої допомоги. На шляху до е-медицини у жіночій консультації комунальної 4-ї міської поліклініки запровадили систему електронного документообігу. Тепер кожен пацієнт має особисту електронну медичну картку. Базу даних почали наповнювати з початку року. Зараз у ній близько 2000 пацієнтів медзакладу. Софія прийшла на профілактичний огляд. Разом з лікарем вперше створює електронну медичну картку. Більше їй не треба носити паперові довідки. Тереза Софія Іванівна, правильно? Так. Рік народження 1 січня 1990 року. Скажіть, будь ласка, свою адресу. В електронну медичну картку лікар записує усі дані пацієнта. Зокрема, результати аналізів, оглядів, призначення і діагнози. Ця онлайн-картка, тобто не потрібно носити там папери, ну і про щось слід думати, як її створити. Тобто це дуже зручно, швидко. Ну, я проходила просто огляд такий для профілактики. Тобто мене направили на певні аналізи, які я повинна пройти. І все, і потім за місяць знову потрібно буде звернутися. Пацієнти доступу до програми не мають. Втім, після обстеження та заповнення електронної картки лікар роздруковує усі дані. Ми віддаємо пацієнтів її амбулаторну карточку і одразу нам ті обстеження, які ми призначили, аналіз виділень і цитологічне обстеження, залишаються у нас і відправляються до медичної лабораторії. У міськраді обіцяють, що до середини наступного року така система працюватиме у всіх відділеннях лікарні. Задоволені і пацієнти, і задоволені самі лікарі, тому що це максимально спрощує їхню роботу, щоб вони концентрували максимум уваги на роботу з пацієнтом, на якісну консультацію, а не перегортаючи там сторінки тих карточок і шукаючи потрібну інформацію там. Щоб увійти у електронну систему, кожен лікар має особистий логін і пароль. Кожна робоча місце оснащена комп'ютерами, а в деяких кабінетах, ви бачите, 2 комп'ютери. І всі пацієнти, які сьогодні приходять сюди, вперше чи в 10-й раз, немає значення, вони всі йдуть виключно через комп'ютери, реєструються, вносяться їх скарги, лікування, динаміка і т.д. Електронна картка вже декілька років працює у дитячій лікарні на Орлика. Коли її запровадять у всіх медзакладах міста, ще невідомо. Андрія Настроцька, Володимир Квятковський, Західнет новини. Сенсаційна знахідка. Археологи знайшли фрагмент Львівського високого замку. Рятівна археологічна служба почала розкопувати цю ділянку на замовлення ЛКП «Зелений Львів» перед початком будівництва канатної дороги. Фахівці викопали 6 траншей. В одній з них біля підніжжя копця Унії знайшли фрагмент муру замку. Ця цегляна стіна, вочевидь, впала до рівня фундаменту споруди. Залишилася. За розмірами цегли фахівці припускають, що це мур 14 століття, можливо, фрагмент в'їзної частини замку. Це вперше за усю історію вдалося знайти археологічним методом високий замок. В майбутньому були озвучені вчора на нараді пропозиції, вони ще сказати, такі досить сирі, про експонування цього фрагменту, бо тому що все ж таки це є досить атракційно. Ну і туристичний комплекс, який буде тут той збудований, все ж таки люди можуть туди приходити і оглядати цей фрагмент віднайдення. І одна із найстаріших дерев'яних церков України на межі знищення. Ініціативна група львів'ян оголосила про збір грошей на порятунок церкви у селі Кугаїв поблизу Львова. Часу переконують обмаль. Церкву у Кугаєві збудували ще у 1600-х роках. Це й унікальна пам'ятка бойківської народної архітектури. Та зараз храм руйнується, і ми його можемо втратити назавжди. До церковного подвір'я поспішає Іван Маковський, який зберігає ключі від храму Богоявлення Господнього. Я вже старий, я не пільную, колись пільнував.
Насправді пан Іван пильнує церкву і нині. Каже, святиню треба рятувати негайно. Її вже років 5 було задресувати. Чоловік йде вимикати сигналізацію. Її встановили тут після того, як злодії викрали дияконські двері з іконостасу. Для пана Івана церква є особливим місцем. Тут брав шлюб. Ну, я тут обслуговував, 55-й взяв шлюб і церкву закрили. Вона була закрита десь, я знаю. Та, вони закрили, за України відкрили були. А це Богдан Зятик, один з ініціативної групи львів'ян, які зібралися, аби врятувати храм. Чоловік досліджував цей іконостас, переконує, він автентичний. Іконостас 18-19 століття. Найдавніша ікона в іконостасі – це є оця ікона Богоявлення, тому що церква Богоявлення Господнього. І тут є донаторський підпис. Цей образ справив раб Божий Василій Росин со женою і чадами своїми року 1702. Усі ряди іконостасу добре збереглися, але потребують реставрації. За це пропонує взятися Борис Іванів та його студенти відділу реставрації коледжу Івана Труша. Але на матеріали треба гроші. Ще нагальнішого порятунку потребує сама споруда. Він затікає, там струхлявіли балки, їх поїв теж шашель, їх треба замінювати. І, як бачимо, тут дуже-дуже в такому... дуже сумному стані. Ініціативна група «Врятувати церкву в Кугаєві» уже почала збирати гроші. Хочуть купити плівку. Нею накриють церкву, аби пам'ятка національного значення перезимувала. Стара плівка геть знищилася. А от гонт варто цілком замінити на новий. Можна бачити, поріс мохом, прогнив. Протікає дах тут. До автентичного ансамблю належить і давня дзвіниця. Тут немає дзвону, бачите, як було раніше. Тобто дзвіниця вже абсолютно не є. Де подівся дзвін, не є відомо. Але гарна стара дзвіниця, яка теж є пам'яткою архітектури. Волонтери шукають меценатів, аби відреставрувати церкву. За підрахунками, станом на 2010 рік, на повне відновлення треба 3 мільйони гривень. От шукаємо таких добродіїв, жертводавців, які б допомогли нам цій справі, бо вже з 13-го року існує ця ініціативна група «Врятувати церкву в Кугаєві», на Фейсбуці можна знайти. І, власне, щось трошки вже зроблено, встановлена протипожежна сигналізація, просто сигналізація. Гроші можна перераховувати цій ініціативній групі. Марічка Крижинівська, Юрій Герасимов, Західнет новини. І пар колі до вибору і кольору своїх машин, тільки вибрані епізоди з вулиць міста приперчені красним слівцем. Я також нагадую про голосування на нашому сайті, отож відеоверсія проєкту «Реголайф». Далі. За мить дивіться ще наші традиційні рубрики. Більше новин шукайте на порталі «Західнет» та мобільному додатку. Щасти! І євроінтеграція у дії. Львів'яни в Польщі. Ну, стежка, і що далі? То ж не тротуар. Пішоходи газон знищили, а він боронить. І ще один скочив за бордюр. Тема осіннього газону на сьогодні розкрита сповна. Зелена смуга на тротуарі вулиці Київської. Синій знак із пішоходами тут явно зайвий. Ну, дуже широкий. У вас подвійна оплата за два паркомісця. За комфорт треба платити. Коли на світлофорі стоїть ціла колійка, має бути хтось мудріший за всіх. Так-так, це не бляхи. І коли вчишся їздити на машині з іноземною реєстрацією, гримуча суміш. Подвійна суцільна. Та то таке, коли в корку застряг, а їхати ну прям дуже тре. Поршні шкалатають, бензинчик тікає. На повороті з Коперника і Дорошенка, просто біля шкільних воріт. Ні велосипедистам, ні пішоходам. І вулиця Чайковського. Невже ніхто не додумається вдарити тут кілька стовпців? Люкс. Добра стоянка на Некрасова.
хтось пшеничку по дорозі розсипав біля податкової. Ну як тут не згадати милий випадок майже на цьому ж місці? Як тоді, так і зараз водії купку переходунів чемно пропустили. Постіть, обговорюйте і голосуйте за своїх героїв парковки на нашій інтерактивній сторінці у Facebook. Реглайф. Ви знімаєте, ми показуємо. Вмикай економію з Веліт. Фасадний утеплювач Веліт. Збереже тепло, збереже бюджет. Веліт. Чудова ціна, відмінні характеристики. Телефон 290-49-49. Veliit.com.ua. Львівська облрада хоче закріпити за собою 4 земельні ділянки у центрі міста. Зокрема, 3 на площі Ринок. Йдеться про землю під спорудами Львівського історичного музею. У вівторок депутати облради дозволили своєму управлінню розробити технічну документацію із землеустрою та встановити межі ділянок. Таке рішення пояснюють тим, що на цих ділянках стоять обласні комунальні об'єкти. Якщо на відповідній земельній ділянці в місті Львові, чи за межами міста Львова знаходиться, скажімо, от якась комунальний заклад, установа, і там є, чи комунальне підприємство, і там є нерухоме майно, яке зареєстровано на праві Львівської обласної ради, і під ними земельна ділянка є сформована, це означає автоматично, що згідно цього закону ця земля вже відноситься до власності Львівської обласної ради. Натомість у ратуші вважають, що цими ділянками має розпоряджатись міська рада. Мовляв, земля виходить за межі обласних будинків. Рішенням, яке на сьогоднішній момент прийнято Львівською обласною радою, фактично розпорядження пройшло земельними ділянками не лише під об'єктами нерухомого майна, які знаходяться в спільній власності територіальних громад, але й земельними ділянками, які можна розцінювати як прибудинкову територію, як територію, яка потрібна для обслуговування тої чи іншої споруди. Правові підстави рішення обласної ради має намір вивчити міський юридичний департамент. Новини культури представляє Центр меблів та інтер'єру «Марк». Снігова королева, кіт у чоботях. Вже 8-й рік поспіль стартує фестиваль «Ляльковий світ». Цьогорічна тема – чарівні казки. Це осінь, отже, традиційно буде проект «Леді енд Теді». Автори з цілої України, а їх буде кілька десятків. І навіть з Курська надсилають цього разу ведмедиків та ляльки, створені у різних техніках. Зроблено з любов'ю. Андрієвська Поліна, місто Миколаїв. Брала вже участь, так? Ні, не брала. Перший раз бере участь. Але тут нас майже новий рік. Від кожного автора по кілька творінь. Якщо ж вони дрібні, то забавок може бути і до 3 десятків. У нас будуть хмарки, на хмарках будуть сидіти звірятка. Цікавинка цьогорічного фесту, до нього приєднаються і театри. Сплети з кропиви, великий плащ, на піні його на браті, видакляття згине. А це зла королева. Чаклунка. Обласний театр «Ляльок» покаже героїв вистави «Дикі лебіді», а їх глядач не бачив на сцені цілих 4 роки. Це творіння, що народилися ще наприкінці 80-х. Їх ідейник – художник з Санкт-Петербурга Павло Міронов. Дана вистава – це маріонетки і шарнірні ляльки, які вимагають дуже точної побудови суглобів. Так що ти зігнув руку, а вона зафіксувала. І мало який майстер сьогодні вміє створити таку пластику ляльок. Театральна лялька, вона хоче мати світло прожекторів, дим, вона хоче мати простір, вона є трошки інша. А ще сюрприз на фестиваль готує перший театр. Це будуть герої вистави «Лялька Регеді Н». І головною героїнею цієї п'єси є, власне, оця от ганчаряна лялька, яку звати Регеді Н. І її братик Енді, її друзі Бейбі і Панда, вони також будуть представлені на експозиції. І друга компанія, яка піде на ляльковий світ, це є ляльковий маленький вертепчик з вистави «Черевички» за Різдвяну ніч у Гоголя. Чарівні казки мають бути представлені. Один дитячий гурток готує величезний ансамбль «Кота в чоботях», де учасникам цього гуртка від 4, здається, до 15 років. У них така велика творча композиція буде представлена. Все на відкритті. А відкриття лялькового світу у четвер в Палаці мистецтва. Оксана Синишин, Віталій Дорож, Західнет новини. Придбати, утеплити, обмеблювати, зробити розумним та переїхати. Дізнайтесь все про нерухомість та технології на ярмарку житла та енергозбереження у Центрі меблів та інтер'єру «Марк».
глючать гаджети твої? Завітай до UBC. Ремонт ноутбуків, планшетів, смартфонів та іншої техніки. Сервіс-центр UBC. 18 років досвіду. Костя Левицького, 6. Шанування, головні спортивні новини міста до вашої уваги. Бракує руху? Тоді вам на ярмарок спорту. Він триватиме з 21 по 24 вересня у спорткомплексі «Динамо» на вулиці Вітовського. Цього року тут представлять понад 60 різноманітних видів спорту. Окрім звичних футболу чи волейболу, можна буде познайомитися з маловідомими у нашому місті видами спорту, такими як корфбол, флорбол, хортенс чи бамбербол. Також у програмі показові виступи та майстер-класи від топових львівських спортсменів. Зокрема, Олег тягне зуб скавиш, вкотре продемонструє можливості своєї щелепи та потягний мікроавтобус із дітьми. Це не робиться для популяризації спорту, скажімо так, популяризації спорту високих досягнень. Нам не важливо зараз на цьому ярмарку спорту, визнаний це вид спорту, не визнаний, олімпійський він чи не олімпійський. Ми всі уявляємо в своїй голові маленького хлопчика, який не реалізований ще в житті і який хоче прийти і обрати для себе певне заняття. І детальніше про ярмарок спорту ми поговоримо з організатором його Олегом Чунисом. Тож, пане Олеже, насамперед, що нового в порівнянні з колишніми ярмарками спорту побачать львів'яни? Доброго вечора. Насамперед, це 18 нових видів спорту, які будуть продекламовані на 8-му ярмарку спорту. Серед них корфбол, бамбербол, хортинг. Mm-hmm. Також буде чимало екзотичних видів спорту, в тому числі кінний спорт. Тож, що таке, наприклад, корфбол? Корфбол – це безконтактний баскетбол, де хлопці та дівчата можуть грати в одній команді. Тобто суперники не доторкаються один до другого, відповідно немає жодних ушкоджень, жодних травм. Це різновид, який пішов до нас з Голландії. Тренер з Голландії приїхав на наше запрошення до Львова і відповідно в ході ярмарку спорту буде тренувати нашу збірну і готуватиме її до чемпіонату Європи. А, наприклад, бамбербол? Бамбербол – це футбол на надувних кулях. Ми дуже часто можемо в соцмережах зустріти, як професійні команди тренуються в таких надувних сферах. Відповідно, це як контактний футбол, але він є абсолютно нетравматичним. Суперник вдаляється в свого опонента і може відлетіти на метрів п'ять, але ти приземляєшся, тебе куля фактично відштовхує від газону, і ти без всіляких ушкоджень повертаєшся після тренування додому. Кожен, хто прийде на ярмарку спорту, може прийти та спробувати. Клас. От як, власне, виглядатиме от форма і самого ярмарку? Яким чином туди приходити, до кого звертатися, куди йти, як все спробувати? Захід є абсолютно безкоштовним, відбуватиметься на території спорткомплексу «Динамо», вулиця Вітовського, 53, буде розділений на дві частини – внутрішні і зовнішні майданчики. Всередині буде розташована велика сцена, яка буде ділена на дві частини, відповідно, там буде татамі, на яких займатимуться єдиноборства такі види, як тхеквондо ITF, тхеквондо ВТФ, кіокушинка і карате, олімпійське карате і так далі. Перелічувати всіх не буду, бо насправді їх багато. На сцені домінуватимуть танці, це будуть колективи літніх людей, колективи, які щойно тільки вийшли на спортивну арену Львова, які домінують в Європі, показуючи хіп-хоп-культуру, навіть нас на площі Ринок. Ті ж самі люди, які приходять з вулиці, можуть прийти і показати свій майстер-клас для дітей з львівських навчально-освітніх закладів. То я так розумію, що ярмарок спорту буде не лише на «Динамо», та в нього буде ще кілька локацій за межами. За межами «Динамо», зокрема, перед входом в парк культури, в нас буде кінний спорт домінувати. Ми його навпроти входу в спорткомплекс «Динамо» будемо демонструвати. Можна буде поїздити верхи, метрів 50, прокататися на конях. Відповідно, можна буде пограти у флорбол також перед входом в парк культури. Командні види спорту, такі як футбол, баскетбол, їх насправді важко показати в спортивному залі, оскільки площа не достатньо велика. Але всередині ми відкриті для усіх і, відповідно, будемо намагатися дещо показувати зовні, так само і ту ж стрільбу з лука. Ну, то спробувати будь-який вид спорту безкоштовно? Абсолютно безкоштовно. Мало того, ми ще також маємо від нас чимало приємних сюрпризів для всіх відвідувачів. Будь це маленький хлопчик 3 роки чи старша літня бабуся. Приходьте всі, ми для вас завжди відкриті і маємо чим порадувати. Супер. А чи можна чекати от якихось зірок? Ми знаємо, що от Олег тягне зуб буде ставити та свій новий рекорд. Ще хтось, кого можуть знати львів'яни? Звичайно, Олег буде 2 дні на відкритті в четвер і також в неділю демонструватиме показовий виступ. Також розраховуєте на чемпіона світових ігор з карате Станіслава Оруну, який буде на відкритті присутній. Крім них, не так давно здобувший для України бронзову медаль з каної та веслування Тарас Міщук. На наші запрошення ці хлопці зголосились і також прийдуть і готові поділитися своїми спортивними успіхами з львів'янами. Бажаємо успіхів і вам тоді. Дякуємо за цікаву змістовну розмову і за такий анонс.
Тож запрошуємо усіх на ярмарок спорту і рухаємося далі. Відклали весла до весни. На озері в Наварії завершилась 16-та львівська регата. Каноїсти та байдарочники змагалися у різних категоріях. Закритий сезон на всеукраїнських змаганнях приїхали близько 160 учасників з різних областей. Березі не стихають вболівальники, а тренери дають останні настанови. На воді ж розгортається справжня боротьба серед дівчат-байдарочниць. В останній момент вперед виривається львів'янка Софія Коваль та першою долає дистанцію у 200 метрів. Нас довго рівняли і не знали, як стати. Пішов мандраж, мене трусило. Старт не пішов, як треба, але потім виїхав, все пішло, як треба було. А от каноїсту Сергію Нагорному вдалося успішно стартувати і протримати суперників позаду аж до самого фінішу. Це вже закінчення сезону, тому ми, в принципі, і не є там сильно готові, але відносно всі хорошого рівня підготовки, бо сезон пройшли. На цих змаганнях юнаки, юніори та молодь змагалися на трьох дистанціях – 200, 500 та 3000 метрів. Найважче спортсменам далися півкілометра. Вітер у перший день змагань дещо попсував результати учасникам. Львів славиться тим, що в нього дуже важка вода. Тобто, приїхавши з других змагань, де легше, тут буде набагато важче. Тож, окрім суперників, важливо пильнувати і стихію. На мене вода, все очі, нічого не бачу. Тако струхнувся і поїхав. Загалом у Наварії зібрали близько 20 команд та понад 160 учасників. Географія учасників – це цього року практично вся Україна представлена на цих змаганнях. Херсон, Київ, Західна Україна дуже масово представлена. І Рівненська область, Волинська область, Хмельницька область. Всі вони приїхали завершити сезон, адже до весни всеукраїнських змагань більше не буде. Вікторія Іваскевич, Юрій Герасимов, Західнет новини. Це все найцікавіше про спорт, що ми встигаємо розповісти сьогодні. Далі ще традиційно прогноз синоптиків. На все добре і тримайте себе у формі. Партнер рубрики «Вигідні закупи» – ринок «Шувар». «Шувар» пропонує величезний асортимент якісних продуктів за кращими цінами. Детальна інформація на сайті «Шувар.ком». Нарешті знайшла свою аптеку. Три і називається. Завжди є те, що треба, і головне – якісне. Та й ще знижки для пенсіонерів. І для постійних клієнтів теж. Квартири «Екодім». Якісні, енергоефективні будинки. А відтепер ще й доступні літні ціни. Вигідно зараз, зручно завжди. «Екодім» – 247 0007.